Протягом доби у Миколаївській області зафіксували ще одну людину з COVID-19. У Вознесенській міській ОТГ вилікувалися всі пацієнти, у яких був коронавірус. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. На Миколаївщині протягом доби кількість хворих на COVID-19 збільшилась на одну людину. Про це повідомила речниця обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Загалом в області 263 лабораторно підтверджених випадки. Змінилася ситуація у нас у місті Миколаєві. На сьогодні ми маємо 43 особи з підтвердженим ковід. Також хочу відмітити, що летальних випадків не зареєстровано, а працівників закладів охорони здоров'я хворих на сьогодні ми маємо вже 50. І за цю добу в нас додалося 16 одужавших людей, тобто зараз ми маємо 98 осіб. Найбільш уражені коронавірусом – обласний центр, місто Южноукраїнськ, а також Доманівський, Вознесенський, Новоодеський та Врадіївський райони. Летальних випадків від COVID-19 на Миколаївщині зафіксовано 6. Загалом в Україні став на 19 травня інфекцію лабораторно підтверджено у 18 876 людей. Серед 98 людей, які вилікувались від коронавірусної інфекції, 18 жителів територіальної громади міста Вознесенська. Загалом станом на сьогодні на території ОТГ, до якої входить Вознесенськ та села Ракове і Новогригорівка, лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19 немає. Якби це ми почули про те, що знайшлись ліки чи вакцина, і офіційно вже затверджена і працює, в мене було більше радості. А так це полегшення в якійсь мірі. Дійсно, ми можемо якийсь день-два бути спокійні трошки, але особливих тут емоцій немає, тому що ми зрозуміємо, що навколо громади є хворі, і люди рухаються, і зараз знімаються поступово жорсткі обмеження в русі людей. Тому все може бути, все може повернутися так само швидко, як воно в нас розпочалось. Було 18 випадків, але з них абсолютна більшість це були носії тільки. Хворих, здається, було троє чи четверо, не більше. Ну, там, де були якісь симптоми. А все інше, то просто були носії, які були контактні. Скажу чесно, абсолютно кількість людей з захворюванням, які могли б бути причиною, вірніше, причиною яких міг би бути коронавірус, фактично немає. Тобто важких там пневмоній чи інших тих побічних таких речей, чи причинних таких речей, які пов'язані з коронавірусом, в лікарні немає, в вторинній ланці. А первинка працює в штатному режимі. От ми, у нас є постійний контакт з швидкою допомогою, то вони не до нас, ні в якісь сусідні громади від нас, не перевозять людей з ковід. Тому маємо такий острівець спокою. Рівень пожежної небезпеки – 5-й. Кожне третє озеро зневоднене. На Кінбурзькому півострові працює пропускна система. Фіксують кожен автомобіль, що заїжджає на територію Національного природного парку «Білобережжя Святослава». На межі між Миколаївською та Херсонською областями встановлено пропускний пункт. Тут зупиняють кожну машину, що в'їжджає на територію Національного парку «Білобережжя Святослава». Людей попереджають про 5-й рівень пожежної небезпеки. Вітаємо вас, Білобережжя Святослава, Національний парк. Ви знаходитеся на території Кінбурзької коси. Киянин Леонід із родиною приїхали на Кінбурн вперше. Чоловік говорить, охорона національних природних парків має бути саме такою. Приїхали на базу «Пелікан», вирвали з Києва, з карантину, хочемо оздоровитися трошечки. Плануємо бігати, купатися, не вживати алкоголі, напої ніякому разі. Ми розуміємо, що національний парк, самі боремося за створення національних парків навколо Києва і вважаємо, що саме таким повинні бути національні парки з дуже жорстким контролем доступу до них. Ігор приїхав на косу мотоциклом. Чоловік говорить, пісок занадто сипучий і їхати їм майже неможливо. Після дощику треба їхати, можливо. Мотоциклом так взагалі. Я проїхав кілометри 4-5. Нереально взагалі. Розвернувся, тому що впав разів 10. Тобто все погано.
Не дивлячись на те, що сезон ще не розпочався, відпочивальників приїжджає багато. У вихідні дні фіксують до 30 машин, говорить працівник Національного парку Білобережжя Святослава Олег Мурленко. Випадки бувають різні, що і трава буває горить, і сосна. І по-разному буває. Ми ведемо роз'яснювальну роботу з метою, щоб не було пожару, щоб все було благополучно, щоб всі люди відпочивали тут і зберігалася флора і фауна. Через відсутність опадів восени і взимку та посуху на сьогодні на Кінбурзькій косі оголошено 5-й – найвищий рівень пожежної небезпеки. Минулого тижня ліс вже загорявся. У нас була пожежа, вигоріло 1,2 гектара лісних масивів, ну, правда, низовий пожежний. Пожежа низова була, і практично місцевими силами, силами Васильівського лісництва, силами Кінбурзького лісництва, силами Національного природного парку Білобережжя Святослава було це загашено і прийшли в нормальний стан. У автопарку пожежної частини Кінбурзького лісництва дві пожежні машини та трактор, 9 людей особового складу. У нас якось так вже склалося історично, що в нас немає питань з місцевим населенням. Місцеве населення піднімається в будь-який момент. Навіть якщо, не дай Бог, мене щось з пожежним бійцем, практично всі пройшли роботу через лісхоз. Всі розберуться, знають, що робити. На гасіння пожеж виїжджає і трактор. Ну, трактор, поки машини пожарні тушать, ми по периметру обходимо квартал, обгорюємо, щоб далі не перекинулись вогонь. У нас є ще бочка пожарна, спеціально до цього трактора. На ємкость води 3 тонни, і в случае чого ми ще бочку тягнемо за собою. І там мотор стоїть, все, помпа, все, заводиш. На ті бочки мотор заводиш і тушиш бочку. І теж можна. Як пожарна машина, виходить. У порівнянні з іншими роками 2020 набагато важчий, говорить Ярослав Соляр. Дуже велика пожежна небезпека. В лісі пересушено все. Раніше було розуміння таке, травневі гриби білі збирали. На сьогоднішній день говорити про це нереально, тому що на десь 15 сантиметрів пісок в лісі просохший. Якщо бузина цвіте в червні місяці, будь ласка, травень, середина травня, вона вже цвіте. Тобто повищений температурний режим. Дуже важка ситуація. Через цьогорічний дефіцит вологи третина озер, а їх на півострові близько 400, висохли, розповідає Юрій Козловський, виконуючий обов'язки директора Національного природного парку Білобережжя Святослава. Це озеро, яке зазвичай по весні, після таяння снігів та весняних дощів, наповнюється. А зараз це ми спостерігаємо ту картину, яка буває тільки наприкінці серпня, зазвичай, коли вже випаровується вся волога. Але, на жаль, ми вже тут по весні спостерігаємо таке явище, як пересохлі озера. На території Національного природного парку заборонено розводити багаття, кидати непогашені сірники та недопалки, заправляти паливні баки у лісі, їздити машинами, в яких відсутні іскрогасні системи. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина. На цьому випуск завершено. Наш наступний прямий ефір о 19:00. Зустрінемось.